Цим розпорядженням пан Черновецький дав откоша своїм опонентам, котрі безсоромно брешуть на кожному розі, що його молода команда нічого не робить для міста. Роблять, і дуже багато. Саме з міркувань безпеки громадян свого часу не були задіяні снігоочисні машини, бо виганяти техніку на такий лід без шипованих покришок було вкрай небезпечно. Дуже позитивне рішення. А розпорядження про фінансування травмпунктів Києва взагалі взірець державницького підходу до цього питання. Врахуй, якщо 16 мільйонів виділених на прибирання снігу, 1,5 мільйона витратити на гіпс, то сніг вже можна і не прибирати.